Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 28 травня орієнтовно склали. Особового складу близько 30 тисяч осіб ліквідовано. Танків 1330, бойових броньованих машин 3258, артилерійських систем 628, РСЗВ 204. Засоби ППО 93, літаків. 207, гелікоптерів 174, автомобільної техніки та автоцистерн 2226, кораблі та катери 13, БПЛА оперативно-тактичного рівня 503, крилаті ракети 116, спеціальна техніка 48. Найбільші втрати противника за минулу добу спостерігалися на Авдіївському та Криворізькому напрямку. Дані уточнюються. Разом переможемо. Слава Україні!